Попільнянському районі задля перемоги люди об'єднались без допомоги влади та меценатів. Вони за власні кошти купують старі автівки на металобрухті, ремонтують та відправляють на схід. Наш сельчанин служить. І, як ви знаєте, в нашій армії нема не їсти, не пити, нема нічого. Нема над чим поїхати, навіть їздити. Ну, зібралися там з товаришем, стісняється підійти. Купити машину і зробити. Ну, залучалися всі, хто там неравнодушний, можна сказати. В цьому районі стару техніку ремонтують справжні професіонали. Колишній військовий спеціаліст по літаках та двигунах Володимир Головач розповів, що він ремонтує автівки для медиків та розвідників. Машини, ну якщо сказати образно, то скоріше за все, що з металолому, скажімо так. І в прямому розумінні, що з металолому, і в переносному, тобто вони в такому стані, що годяться тільки металолом. Просто людина сідає в автомобіль, їде, безпосередньо розмовляє, можете надати щось, не можете надати. Хтось надає безоплатно, ну, хтось за ціною металолому. Ну, на жаль, є деякі такі, що навіть на цьому хочуть мати якісь гроші. Цього дня під час передачі автівок попільчани провели акцію по збору коштів. За дві години люди зібрали 6200 гривень, які витратять на допомогу військовим. Загалом попільчани вже передали в зону АТО понад 30 автомобілів для 26-ї, 30-ї, 95-ї та 44-ї бригад. Було такі можливості, що з району ми відправляли по 4-5 машин у неділю із продуктами. Це де-то за одну неділю виїжджало із попельні 10-12 тонн продуктів, ми збирали кожну неділю. Бо коли ти приїжджаєш до наших хлопців, і коли ти бачиш оцю сльози, можна сказати, радості, це сльози дійсно, я її зрівнюю з дитячим садком. Це є маленькі діти, а це діти великі. Отець Юрій понад місяць тому пожертвував свою автівку військовим. Священник сподівається, що спільними діями українці швидше переможуть проросійських найманців. Ми віримо в те, що Україна обов'язково переможе. І всі ми повинні хоч якусь маленьку часточку, кожен повинен вкласти у цю перемогу. Інакше другого не може бути. Родина підприємців Корнієнків півтора року допомагає військовим. Сім'я вже відремонтувала три БТРи та КАМАЗ. На черзі ремонт автівки для саперів 95-ї аеромобільної бригади. В середньому на ремонт такого автомобіля не завжди однаково, але, приміром, ремонт одного двигуна коштує 15 тисяч. А якщо все є автомобіль, то він дотягне до 100 тисяч. Для потреб військових люди збирають допомогу у всьому Попільнянському районі. Зокрема, в селі Почуйки 42 родини об'єднались, щоб готувати захисникам смаколики. Ми не жаліємо нічого, ні продуктів, нічого не жаліємо, аби діти голодні не були і щоб вернулися з перемогою живі до нас. Ось керівник нашого господарства, новий керівник, той не помагав, новий керівник, ось дивіться, дівчата, закупив ось і воду, і салфетки, і одноразові станки для бриття. Ми нічого не жаліємо. Хай діти воюють, хай мир буде на землі. В Почуйках гостинці для військових готують жінки різного віку. Надії Микитівні 85 років. Вона пережила Голодомор та Другу світову війну. Тож сьогодні жінка не може сидіти, склавши руки. Вона каже, її пиріжки – це внесок у спільну перемогу. До 11 часу вечора пекли, дві печиві спекли. З вишнями напекли, з яблуками, абрикосами. Ватрушки ось із корицею хорошенькі. Хай їдять на здоров'ячко, тільки хай будуть живенькі. Вже цього тижня попільчани відправлять у зону АТО ще 4 автомобілі для українських військових.